Добрий день, шановні журі. Мене звати Волкова Левтина, я вихованка гуртка, юний науковець з ветеринарної медицини, та хочу презентувати вам свою доповідь на тему вплив біологічно активних речовин рослин на продуктивність перепелів». Актуальність теми Останніми роками птахівництво в мовах нашої країни відіграє провідну роль у розвитку сільського господарства, що має зв'язок з забезпеченням населення якісною та білковою продукцією. Найбільш перспективною галузю птахівництва є перепелівництво. Саме ця галузь має значну кількість переваг, тобто швидкий зріст, якісна та поживна продукція. Від перепелів отримують дієтичну продукцію, іншими словами, це м'ясо та яйця, які високо цінують споживачами. Найбільш чинними є яйця перепелів, які містять значну кількість незамінних амінокислот, тобто тирозин, треонін, лізин, гліцин та гістедин, мінеральних речовин та вітамінів. Тому перепилін яйця призначають особливо при хворобах шлунково-кишечного тракту серцево-судинної системи, а також для покращення імунітету та виведення з організму радіаційних речовин. Перепелине м'ясо має високу поживність та добрі смакові якості в порівнянні з іншими свійськими птахами. Наприклад, Риклад кури, качки, гуси, індики в м'ясі також багато незамінних амінокислот, мікро та макроелементів та вітамінів. Отримувати якісну продукцію можливо тільки від здорових тварин та птахів, але в сучасних екологічних умовах на їх організм впливає багато негативних факторів, що знижують резистентність цих організмів та сприяють зниженню продуктивності. Метою нашої роботи стало вивчення впливу біологічно активних речовин кульбаби лікарської та календули лікарської на продуктивність перепелів. Матеріал і методи дослідження: дослідження. Ми провели на переполах тихайської породи. Рослинні препарати висушували та ретельно подрібнювали. Згодовували їх протягом 90 днів. Зранку розмішували з невеликою кількістю корму та розсипали у годівниці. В досвіді було дві групи перепілів по 40 птахів, 30 самок та 10 самців. Групи птахів це перша група, контрольна, яка одержувала основний раціон, та друга група дослідна основного раціону, якої додавали 6 грамів сухої суміші рослин на 1 кілограм корму. Результати власних досліджень. За період досліду кожного дня в кожній групі проводився облік продуктивності. Яйця збиралися кожного дня, зважувалися, вимірювалися. Наші дані свідчать, що збільшення яєчної продуктивності в кожній групі перепелів відбувалося поступово з віком птиці. В першій контрольній групі отримано за період досліду тисяча яєць, тобто 100%, а в дослідній 1687 яєць, тобто десь 106%, що на 92 яйця більше. Підвищення несучості в групах було таке: на перепілку, тобто несучку в одній контрольній групі, було отримано 17 яєць, а в дослідній, тобто в другій групі 18 яєць. В кінці третього місяця досліджень. Ми визначили морфологічні показники яєць. Для цього з кожної групи ми відібрали по 20 яєць та провели їх вимірювання. Визначали масу яєць, їх розміри та абсолютну масу їх складових. Так, за нашими дослідженнями, в першій контрольній групі середня маса яєць становила 14 грамів, а в другій дослідній групі майже 19. У відсотках це складає 3,3. В другій групі маса жовтка збільшилася до 2,36 грамів, білку на 1,5 грами, а шкарлупи на 0,8 грамів у порівнянні з відповідними показниками яєць контрольних груп. Щодо співвідношення шкарлупи, жовтку та білку в відсотках, ми отримали такі результати: 13, 30 та 57,5%. Друга дослідна група це 10, 30 та 60%. Відсотків. Висновки можете прочитати на слайді. А також подивитися на відео наших перепелів. Доповідь закінчена. Дякую за увагу!